Вітаю, вітання! З вами у студії з новинами суботи Діана Литвиненко. І на початку коротко про головне. Мешканка Диканського району виборює своє право на землю. Інклюзія в дії. Полтавські педагоги побачили, як в США працюють з дітьми з інвалідністю. У Полтаві на Театральній площі провели акцію «Непораховані». 3 місяці тому в ефірі нашого телеканалу вийшов сюжет про ситуацію із земельною ділянкою мешканки Диканського району. У сільській раді жінці відмовляли у праві на землю. Після виходу сюжету з'ясувалося, землю жінка може отримати, але на іншій ділянці. Втім, і на цьому проблеми Антоніни Мирінець не закінчилися. Розбиралася в ситуації Анна Ружін. На цій ділянці жінка хотіла отримати землю. Їй відмовляли. Нібито земля екологічно забруднена і законсервована. Рішення про консервацію від 12 січня 2007 року за розпорядженням голови РДА. У списку під це рішення потрапила не одна сільська рада. Серед них і Диканський район. У якості додатків ще є карта з позначками. Проте ці землі використовують під сільськогосподарську діяльність. Даний факт уже зафіксувала поліція. Тому нами виданий наказ про проведення перевірки цієї земельної ділянки. Той, хто її розорав, це реальне правопорушення, за яке передбачено адміністративне покарання. І за результатами проведення інспекторського нагляду буде складений відповідний акт. Якщо кошти не сплатять та продовжать користуватися ділянкою, за справу візьмуться правоохоронні органи. Антоніна Мирінець може отримати ділянку на іншому полі. Адже на території сільської ради вільних земель немає. З проханням про це жінка вже звернулася з відповідними документами. Проте для оформлення потрібно викопіювання з кадастровим номером. Юрист-консультант Людмила Маценко розповідає, чергово звернулися до сільської ради. Відповідно на нашу заяву, сільський голова надав нам викопіювання бажаного місця розташування цих земельних ділянок. Проте це викопіювання, воно не містить кадастрових номерів, тобто фактично на публічній кадастровій карті неможливо знайти вище вказаних земельних ділянок. І знову ж таки, якщо ми звернемося з цим викопіюванням, то Держгеокадастр знову ж таки нам відмовить в отриманні земельної ділянки. За поясненнями, з Антоніною Мирінець ідемо до сільського голови. Кадастрового номера ми ж заходимо в карту, так як можете ви зайти, можу я. На цих земельних ділянках нема кадастрового номера, ми ж не можемо його присвоїти. Присвоює тільки відповідна організація, яка має на це дозвіл, це відділ Держземагентства. У сільській раді з цим жінці допомогти не можуть. У Полтаві в обласному управлінні земельного кадастру повідомили, це якраз відповідальність очільників на місцях. У свою чергу Вадим Чувпило пообіцяв допомогти у вирішенні питання. В даному випадку сільська рада веде себе трохи по-дивному, і мотивація, ну якби це вже буде встановлено, хто там обробляє ту землю, чи причетні посадові особи сільської ради, чи ні, до цього буде з'ясовано. На даному етапі ми можемо все ж таки надати в рамках консультаційної допомоги громадянці цей графічний матеріал. Тобто показати, де є вільна, якщо вона погоджується, вона з цією графікою звернеться в сільську раду, і сільська рада її погодиться. Сама ж Антоніна здаватися не збирається, адже вважає, на землю має право. Надалі, не думаю, руки не складатиме. Ми знову звернемось в геокадастр. Я думаю, тепер у нас буде більше матеріалу. За фактом незаконного розорення ділянки і порушення меж орних земель і водоохоронних об'єктів триває перевірка. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». «Кава з копом» – така акція пройшла в обласному молодіжному центрі у Полтаві. Організатори відійшли від офіційних форматів, тому спілкування було невимушеним за чашкою кави. Цього разу на зустрічі молодь з поліцейськими обговорили актуальне питання – насилля у родині. Віолета Кадігробова на зустрічі з копом не вперше. Каже, їй таке неформальне спілкування до вподоби, адже воно зближає з поліцією і дає змогу разом розв'язати соціальні проблеми. Цього разу тема обговорення – протидія домашньому насиллю. Были, к сожалению, не одни знакомые, было несколько человек. У кого-то получалось с этим справиться, у кого-то не получалось. І було б добре, якщо б вони теж тут були, присутствували і знали, як з цим боротися. «Кава з копом» проходить у форматі запитання-відповідь.
кожен може вільно висловити свою думку з того чи іншого питання. Здебільшого обговорювали, хто найбільше страждає від насильства у родині, яка зараз відповідальність за такий злочин, чи пов'язане насилля з матеріальним становищем тощо. Поліцейський зі слухачами ділився історіями зі свого професійного досвіду. Як ви розумієте, домашнє насильство у вигляді бездіяльності? Такі зустрічі з копом в обласному молодіжному центрі стали вже традиційними. Вони проходять раз на місяць. В них зацікавлені як школярі та студенти, так і люди похилого віку. Ми обговорюємо такі теми, які можуть стосуватися кожного. Домашнє насильство є досить гострою проблемою для України, на жаль. За статистикою, патрульні поліцейські щороку отримують близько 3000 викликів про вчинення домашнього насильства. Тому впроваджуються нові методи, також законодавець звертає на це увагу. На сьогоднішній день існують такі заходи, як терміновий заборонний припис щодо кривдника. Сподіваємося, що ці заходи зменшать вчинення домашнього насильства серед нашого населення. Згодом поліцейські планують провести ще кілька акцій у різних освітніх закладах міста. Юлія Хаврель, Павло Бардиш, телеканал «Центральний». Інклюзія в дії, толерантність США у всіх сферах життя. Семінар із такою назвою провели на базі Полтавської школи номер 2 для педагогів, вихователів, батьків, малюків з особливими освітніми потребами. Полтавські освітянки, учасниці програми «Відкритий світ», нещодавно повернулися із Америки, де вивчали досвід іноземних колег щодо соціалізації дітей та людей з інвалідністю. Людмила Іващенко – засновниця благодійної організації «Зернятко» та заступниця директора Надія Царинна провели в Америці, зокрема Лас-Вегасі та Вашингтоні, 10 насичених днів. Тут вони відвідували реабілітаційні центри, школи, садочки, де опікуються дітьми з особливостями розвитку. Людмилу найбільше вразив центр «Село можливостей», де офіційно працевлаштовані люди з особливими розумовими потребами від 18 до 80 років. Там працюють саме люди з інвалідністю, які у нас приречені бути вдома чи жити в інтернатах. А там вони також зайняті, вони також розвиваються, вони також, у них є своє дозвілля. Надія Царинна ділиться, інклюзивні класи тривалий час працюють при школі. Та хотілося б робити для особливих дітей більше. Освітянка мріє створити сенсорну виставу на Новий рік. Таку українські делегації показували у Вашингтоні. Зараз ми хочемо долучати до спортивних заходів наших діток, до спортзалу, дітей з розладами аутистичного спектру. І плануємо зробити казку новорічну для дітей і їхніх сімей, які мають особливі освітні потреби. Педагог Анна Харитонова спеціально приїхала із Слов'янська, щоб дізнатись більше про програму «Відкритий світ» і, можливо, стати її учасницею. Анна працює з дітьми з аутистичними розладами, називає основні труднощі роботи із ними. Питання, поведіння, як вони ведуться в соціумі. Ми адаптуємо, приучаємо, учимо, об'ясняємо, підказуємо, як краще, як правильно робити. Програма «Відкритий світ» заснована Конгресом США 30 років тому. Її учасником можуть стати молоді громадські лідери, які мріють змінити світ на краще. Лариса Шило, Сергій Лещенко, телеканал «Центральний». Мідне литво у християнській традиції. У Полтавській галереї мистецтв колекціонер та видавець презентував унікальні експонати. Близько 400 наперсних та натільних хрестів, майже півсотні литих ікон та різні хрести. Більше про них розповість Анна Ружін. Захоплено розглядають експозицію та фотографують. Олексій Петренко збирав цю колекцію близько 10 років. Має різні ікони та хрести, які відлили до початку ХХ століття. З різних джерел, скажімо так. І блошині ринки, це і інтернет-аукціони, це і приватні, і навіть є один складень, який знайдений в рідному селі, там, де я народився. Традиція виготовлення литих мідних ювелірних прикрас склалася ще в дохристиянську епоху. Разом із християнством до Візантії прийшло і церковне мистецтво. Символом віри став натільний хрест, який людина отримувала при хрещенні. Фантазія майстрів-ливарників була безмежною. Тільник мав десятки форм, тож в експозиції представлені хрести типів розп'яття, листок, штурвал.
каже Олексій Петренко. Це самі старі предмети, які є тут у виставці. І, ну, і натільні хрести різних періодів, 18-19-го, ікони 19-го, початку 19-го, середини 19-го сторіччя, початку 20-го сторіччя. Попередником наперсного хреста є енколпіон. Спочатку вони мали форму шухляди, а пізніше – складного хреста. Туди вкладали частинки мощі святих. Виставка у такому вигляді у Полтаві проводиться вперше. Я просто вражений сам, я ніколи не бачив експозиції. Воно все було так в мене складено, розставлено, а от зараз в експозиції на стінах, то я думаю, що це чудово. Можливо, вона буде ще десь експонуватися. Мідні й литі ікони невеликого розміру. Вони мали більш ужиткове призначення. Їх носили на грудях або брали з собою в дорогу. Натільні хрести Олексій планує віддати Полтавському художньому музею, а частинку експонатів подарувати архієпископу Полтавському і Кременчуцькому владиці Федору. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Центральний». Чай з дубової кори та коржики з муки та солі. Полтавці спробували їжу часів Голодомору. На театральній площі ними пригощали студенти Української академії лідерства. Вони провели акцію «Непораховані з 1932-го». На театральній площі збираються полтавці та студенти Полтавського осередку Української академії лідерства. Саме останні є організаторами акції «Непораховані». Присвячена вона пам'яті жертв Голодоморів. Ми хочемо показати людям, чим люди харчувалися під час Голодомору, спричиненого радянською владою, чим люди виживали. Це будуть суп з кори, жолуді, також хвоя і будуть ліпьошки, зроблені тільки з води і з солі, і з борошна, з зерен. І так люди зможуть відчути на смак всю трагедію Голодомору. На столі різні страви. Це їжа, яку готували українці в період 32-33 років, щоб вижити в умовах голоду. Полтавці підходять та куштують. Чай схожий на, ну, як на звичайний лікарський чай. А печення, печиво, схоже на сирник, кстати, вона похожа дуже. Ну, в наше время такого нема. А раніше вона казалась делікатесом. Так що, тобто, коли їсти, задумаєшся, що людям їсти не було чого. За даними Інституту національної пам'яті, від штучного голоду померло від 4,5 до 7 мільйонів осіб. Точних цифр немає, адже радянська влада знищувала документи та докази своїх злочинів. Під час оголошення цифр студенти влаштували перформанс і падали на асфальт, демонструючи, як від голоду в 32-33 роки вмирали люди прямо на вулиці. Паралельно діяла і виставка плакатів, що стосується цього періоду. Якщо ж говорити про Полтавщину, то історики сходяться на цифрі, що тоді, в ті страшні роки, на Полтавщині загинуло близько мільйона українців голодною смертю. І це якраз і ця навіть цифра підкреслює геноцидний характер Голодомору. А загалом ця виставка, її мета якраз і довести, що Голодомор мав геноцидний характер. Мільйони українців залишились невідомими, безіменними та непорахованими. Студенти академії хочуть привернути увагу суспільства до важливості цієї теми. Ой, за що ж це мені, люди? Син перед очима всюди. Він не виросте ніколи. Не ходитиме до школи. Не народяться онуки. Не зігріють бабі руки. На імпровізованій сцені біля театру Гоголя віршами та піснями згадали події 32-33 років. Коли ми думаємо про Голодомор і про те, як ще до недавнього часу цей злочин проти нашого народу замовчувався, бо злочинці хотіли стерти його з пам'яті нашого народу. І щоб ці дітки, які виросли таки на цій землі, благословенні Богом після голодоморів, щоб ці діти не пам'ятали про цей страшний геноцид. Завершились урочистості ходою до свята Успенського собору. Там провели панахиду за душі невинно загиблих від голоду. Анна Ружін, Максим Гуміров,
Телеканал «Центральний». Дитячий притулок смерті. Таку назву має документальний фільм про Голодомор. Його робочу версію зняли у Миргороді. З подробицями Анатолій Васевич. Боже, Боже, скажіть, за що мені таке? Скажіть, за що нас так? Це фрагмент фільму про Голодомор, який знімали у Миргороді. Над ним працювали юні журналісти агентства «Репортер» Миргородської станції юних техніків. Вони ж стали героями фільму. Приміром, Ольга Попова грала 14-річну дівчинку, яку ледь не з'їли рідні батьки. Цій дівчині на той момент було 14 років. Її батьки хотіли зарізати і зварити. Вона не витримала та втекла з хати. Бігла по полю, сіла на поїзд у товарний вагон. Її потім спіймала міліція, відправила у Миргород до дитячого будинку. У фільмі мова йде про притулок для дітей куркулів. У ньому протягом 1932-33 років померли сотні дітей віком від 3 до 17 років. У народі притулок прозвали концтабором для дітей. На тому місці нині музей. Там було декілька місць масових поховань. І, звичайно, що на цій території зараз розміщений не лише музей трагедії Голодомору 32-33 років, а і розміщений так званий сквер, меморіал такий скорботи, де стоїть і пам'ятний знак. Ідея створення фільму з'явилася 5 років тому. Спочатку юні журналісти відзняли 8-хвилинний документальний фільм під назвою «Миргородський притулок. Табір смерті». Презентували його в різних містах України. Над нинішньою робочою версією фільму працювали останні 2 роки. Але втілити у життя ідею повноцінної стрічки поки що не вдається. Реалізувати повністю ідею і сценарій фільму на сьогоднішній день ми не можемо, тому і існує робоча версія. Щоб закінчити роботу над фільмом, потрібні відповідні кошти. Анатолій Васевич, телеканал «Центральний». Наразі це були всі новини. Залишайтеся із телеканалом «Центральним». До зустрічі.